Команда Радикальної партії підтримає ратифікацію цієї важливої угоди із дружньою нам Фінляндією. Водночас я хотів би сказати, що нам ніхто не допоможе, якщо в першу чергу самі українська влада, український парламент, український уряд і президент не дбатимуть про розвиток освіти. Одиниці можуть відправити своїх дітей за кордон. Натомість закривають масово школи, як епідемія, пошти з закриття шкіл, позбавляють українських дітей з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей можливості отримати освіту і середню, і професійно-технічну. Знання – це той багаж, який за плечима не носить. І ніхто з вас, я звертаюсь до урядовців, не має права позбавляти дітей сиріт, дай будь-яку дитину, права отримати освіту. Коли ви переносите фінансування профтехосвіти на місцеві бюджети, які не мають для цього грошей, наслідок цього по Україні закриваються професійно-технічні освіти, і діти йдуть на вулицю, замість того, щоб отримати знання і годувати себе, народжувати своїх дітей і їх теж годувати. Де підвищення зарплат учителям? Чи може найблагородніша професія на землі – вчитель працювати за копійчані зарплати? Де підвищення технічним працівникам? Колективу школи немає, прокурорам-суддям є, держимордам є, вчителям немає, лікарям немає, робітникам немає. Ми дамо, ми наведемо порядок в країні, і перше, що я буду робити, це підвищувати зарплати, тому що це єдина можливість зупинити трудову міграцію, відновити українську економіку, повернути людей додому, щоб бачили своїх дітей не раз на рік на Різдво, а кожний день. І щоб курку їли не один раз в рік на Великдень, а хоча б щотижня по неділях була нормальна українська сім'я і накритий стіл. От яку політику треба проводити. Політику добробуту, політику розвитку української сім'ї і сильної України.